Привіт, друзі. Хочу вас попередити, що якщо поруч з вами зараз є діти, то їм краще вийти з кімнати, тому що буде пролітати гостре слівце. Знаєте, чомусь в нашій країні досі не розвинулась така якість, як вміння висловлювати свою думку. Ми чогось ще боїмося, ми ще не настільки сміливі задля того, щоб казати те, що вважаємо за потрібне, але особисто я вже фільтрувати не можу, і особливо після вчорашнього рівень мого ахую, він просто вже в стратосфері, він розчинився і ніколи до мене, напевно, не повернеться. Знаєте, в той час, як одні артисти пишуть пісні українською мовою, перекладають свої альбоми, намагаються якось змінити себе, змінити суспільство, хоч і поступово, лаконічно, тому що в нас такий час, да? Час війни, якщо хтось забув. Інші з абсолютною впевненістю, з посмішкою на обличчі, з розльотом кудрів, їбашать свої конкретні концертні програми російською мовою, додаючи краплю у вигляді української пісні або двох, в кращому випадку, тикаючи у ці краплинки потім носом усіх тих, хто задає об'єктивні питання з приводу їх російськомовного матеріалу. Але найбільше мене турбують навіть не ці товстолобі артисти, а глядачі, які дозволяють своєю присутністю, вшановують своєю присутністю так вчиняти. І ви знаєте, вчора після одного з таких виступів я усвідомив, що півроку страждань, півроку смертей, півроку знущання, виснажливих півроку війни, вони нічому українців не навчили. Тому що вдень ми слухаємо червону калину, ми розтягуємо прапори, а ввечері ми одягаємо свої найвишатніші вбрання, йдемо до ресторанів, до клубів, подригатись під русські хіти. ЗСУшники гинуть за русські хіти. Цивільні під час ракетних обстрілів. Вони гинуть за русські хіти. Знаєте, мої хороші, з таким рівнем розвитку національної свідомості війна буде тривати доти, поки ви не перепрошуєте свій мозок і не почнете відчувати відповідальність за свої вчинки. Війна буде тривати доти, доки одним буде дозволено все, а іншим – нічого.